Державна регуляторна служба і проєкт BIRDIO розробили такий новітній, сучасний електронний інструмент, який має допомогти розробнику регуляторних актів виконати своє завдання ефективно і надати суспільству ефективне регулювання. Власне, так і називається платформа ефективного регулювання. Це електронна платформа, і ми маємо надію, що нею будуть не тільки користатися для того, щоб мати відповідну допомогу, але будуть і залишати там свої розроблені проекти, що дозволить нам створити велику і широку таку open data по регуляторним ініціативам різних міністерств, відомств, по їх оцінці, по узагальненню того, що є ефективним регулюванням, що дозволить у подальшому враховувати ці всі тенденції для того, щоб не виходити за межі ефективного регулювання. Чим менше буде помилок в регулюванні, тим бізнес відчутніше, так би мовити, дасть зворотній зв'язок шляхом свого розвитку і шляхом того, що надасть нам нарешті відповідь, що він впевнений в своєму майбутньому. Це те, чого сьогодні, на жаль, все ще нема. І, на жаль, це те, що нам так потрібно сьогодні досягти. Тому ми розглядаємо цю платформу ефективного регулювання і як допомогу розробнику, щоб він робив ефективні кроки, і як певний комунікативний такий інструмент з бізнесом. Тому що комунікація – це те, чого сьогодні вкрай не вистачає для побудови у цій впевненості в майбутньому, довіри якоїсь, там, стабільної законодавчої бази. Все те, що є в розвинених країнах, і все те, чого так не достає нам. Цей діалог, ми вважаємо, треба будувати навколо якраз оцих регуляторних ініціатив, регуляторних інструментів, їх оцінки, для того, щоб, як я неодноразово казала, вся регуляторна політика спрямована на те, щоб бізнес не обмінювався з владою лише емоційними оцінками. Сучасними європейськими практиками ми вважаємо, що його треба будувати на оцінках, на аргументах, на, зокрема, економічних, чисельних аргументах, оцінюваних, обчислюваних і на зворотньому зв'язку. Тому що аналіз регуляторного впливу, який супроводжує те чи інше регулювання, це перший крок, але потім настає аналіз результативності. І, власне кажучи, ми маємо дивитись на те, а як працюють ті акти, які так радісно приймалися з заявами про те, що вони покращать бізнес-клімат. А вони покращили, а яких показників вони досягли, а яких планував розробник, а що вийшло. І от для цього теж буде слугувати ця платформа. Тобто ми розраховуємо зараз тільки початок, ми розраховуємо, що зараз вона буде діалог будувати навколо саме аналізу регуляторного впливу, але в майбутньому ми розраховуємо, що там буде і аналіз результативності, і інші процедури, які необхідні для того, щоб весь процес регуляторної діяльності був підконтрольний суспільству, підконтрольний бізнес-середовищу, щоб він відчував, що в нього є інструмент впливати, а не тільки там скаржитись, бунтувати і так далі, так далі. Що в нього є інструмент впливати ефективно і результативно. Тобто доказово відповідає методології, дозволяє бути достатньо гнучким, дозволяє розширяти і поповнювати каталоги, бібліотеки для того, щоб можна було мати відповідні посилання. В майбутньому, я думаю, що можна буде підключати сюди інші відкриті бази даних, такі як статистична інформація, оцінки різноманітних рейтингів і все інше, для того, щоб зібрати це якби в один якийсь пул інформаційний, бо на що більше за все скаржаться розробники регуляторних актів, отже і АРВ. Вони кажуть, ми не знаємо, де взяти інформацію. Ми не знаємо, де взяти інформацію для оцінки ринків, там, чи для оцінки витрат і так далі, і так далі. Ну, я переконана, що це більше
мірі відображає їх не дуже бажання шукати цю інформацію, але ми з свого боку зробимо все, щоб цю інформацію вони могли легко знайти. А тоді вже не можна буде відкрутитися. І так само зробити все, щоб і бізнес-асоціації, і уряд користувалися якимись достовірними джерелами інформації, перевіреними, могли спертися на це, могли мати до цього довіру. Ну, отже, і результат буде кращий, тобто ми будемо мати більш ефективне регулювання.